Чи є правда у світі? Де правда зарита? Чи є у правди межа? Межа правди з Юлією Винокур. Генеральний партнер програми – будівельна компанія «Креаторбуд». Компанія з європейським обличчям. Доброго вечора. Це «Межа правди», як завжди, у вівторок, 20-та година, 8-та вечора. Працюємо у прямому ефірі, телефон студії «Незмінний» 43-41-00. А тему ми сьогодні обрали таку. Водойми як відпочинок, природні ресурси, спорт чи бізнес. А можливо ще щось, і ви можете додати, доєднатися до нашої розмови і продовжуєте брати участь у інтерактивному голосуванні до програми, воно розміщене на сайті нашої телекомпанії. От тема, яку ми обрали сьогодні, це наступний крок після багатьох сюжетів розслідувань журналістських, які проводили мої колеги з телекомпанії. І ми сьогодні в студії запросили експертів, знаних людей, освічених в даній тематиці. Я думаю, буде корисно і цікаво. Це «Межа правди» і ми починаємо. Отже, гості наші. Андрій Об'єщик, начальник відділу охорони водних біоресурсів в Тернопільській області. Вітаю, пане Андрію. Доброго вечора. Ще один гість – це Любомир Шимків, почесний президент Тернопільської обласної федерації риболовного спорту. Доброго вечора. Доброго здоров'я. Ще один гість – Анатолій Мовчан, пан Анатолій – адвокат і рибалка-любитель. Доброго вечора. Вітаю вас як колегу, я доброго також вечора. Рибалка. Доброго вечора. І хочу нашим глядачам сказати, що в студію ще має прийти гість. Він доїжджає, їде зараз зі Львова, але вже десь біля Тернополя. Це Іван Здирко, підприємець, який має багаторічний досвід оренди ставу. Шановні колеги по програмі, отже, водойми. Хто їх має охороняти? Як побороти браконьєрство, як порозумітися орендарям ставів, от пан Здирко буде в студії, поговоримо, для яких це бізнес, і мешканцям місцевим, в першу чергу, для яких став це відпочинок, які в області перспективи, пане Любомиру, розвитку спорту на воді. Ну, тобто, от про наші українські, обласні і взагалі всеукраїнські реалії і досвід іноземних країн. Я розумію, що важко говорити про багатовекторність використання водойм, але я попрошу відразу, от на початку програми, вивести опитування сюди, яке ми розмістили на сайті нашої телекомпанії, і хочу, щоб ви їх прокоментували. Я розумію, що комусь це ближче якийсь напрямок. Отже, опитування звучить так. Водойма для вас – це природні ресурси – 46%, відпочинок – 42%, спорт – 12%, бізнес – 0%. Ну, був одиниця, отак тоді ще, певно, більше стало, з'явилося. Ну, поки що немає, щоб хтось за бізнес. От скажіть по черзі для вас, от прошу, Андрій. І чому так ви думаєте, на вашу думку, ну, це глядачі, отак, такі думки? Ну, більше відпочинок, схиляюсь думки. Угу. Тобто, на вашу це більше відпочинок, тут на другому місці відпочинок. Ну, для мене особисто це, звичайно, відпочинок, хоча з юридичної точки зору це природні ресурси, які захищаються законом, які повинні захищатися законом. Угу. Пане Любомир. А для мене це нероздільні поняття. Взагалі нероздільні поняття. Вони можуть бути і існувати тільки об'єднано. Ну, а все-таки, дивіться, людина, коли голосує, вона не може за все об'єднати. Ну, може зайти потім іще раз. А ви представник спорту? Зазвичай, я ясна річ, що за спорт. Ви за спорт? Ясно. Як представник спорту. Добре. От дивіться, стави, річки, озера. Вони, зрозуміло, що вони належать народу, але чи вони є, от, наприклад, і нашої Тернопільської області у приватній власності? Я чую до програми, ви щось говорили про Івачівське водосховище, про став, що ніби його хтось там, можливо, продав. От скажіть, будь ласка, які є реалії на сьогодні? Прошу, пане Андрій. Ну, реалії такі, що є в нас річки, ну, це загальнодержавне значення, в нас великі річки, тобто там ніякі промисли в нас не будуть. В основному наші річки відносяться до території природно-заповідного фонду. І якщо брати характеристику наших ставків, ставки наші всі були в основному створені штучно під риборозведення, тобто це був ще рибогосподар. Зараз вони перейшли, ну, ніби так би надбання народу залишилися нам у спадок. І ці водойми побрали користувачі, так звані орендарі даних водойм. Вони є в тимчасовому користуванні. Ну і от ситуація, що ми не можемо розділити право орендаря ніби на цю водойму і право громадян також на загальне водокористування, на даній водоймі. Але потихеньку ми вже говоримо з людьми, робимо якісь збори і
Ну, ми про це обов'язково поговоримо, пане Анатолій. От у нас понад, якщо я не помиляюся, 1000 водойм, ставів, вірніше, бо є ще і озера, і річки в нашій області. Ви як адвокат, от ви десь стикалися, що так, порушено приватне право власності? Ну, чи? Право власності не може бути порушено, тому що ці стави не можуть перебувати у приватній власності. Це однозначно. Тут ми але поводиться як приватник і може? Поводиться як приватник. Скажімо, така ситуація була більш гострою до 2013 року. З 1 липня 2013 року набрав чинності закон України про аквакультуру. Ніби він трошки от ці гострі кути згладив, але все рівно, ну, відверто кажучи, проблеми залишилися. Тобто, в першу чергу, ну, цей закон чітко передбачив порядок оренди водних об'єктів. Ми говорили тут на початку передачі, перед передачею, ну, для прикладу, Івачівське водосховище, тому що точаться розмови чи про його приватизацію, так, чи про передачу в оренду. Відповідно до статті 51 Водного кодексу, ті водні об'єкти, які використовуються для питних потреб, не можуть передаватися в оренду. Це однозначно, це закон. І тому тут, я вважаю, тобто тут навіть дискусії не може бути, тому що ну, немає там можливо чи неможливо, однозначно. І все-таки повернуся до закону про аквакультуру. Чітко вказано, що ті водні об'єкти, які знаходяться в межах населеного пункту, орендар не має права забороняти загальне водокористування. Що таке загальне водокористування? Це напування худоби, купання, любительське рибальство. Тобто, ну, не знаю, чи буде ще можливість, але я завжди кажу, договір – це є воля двох сторін. Тобто, той орендар, який бере водний об'єкт в межах населеного пункту, він повинен передбачати, що йому прийдеться змиритися от з цими нюансами. Про це поговоримо, як пан Іван буде в студії, бо він представляє, ну принаймні представляв, бо наскільки я знаю, договір оренди вже розірвано, і він має досвід у ту сторону бізнесу, і він як ніхто, ну як один з орендарів стикався, а ви будете і на стороні людей, як і рибалка, і можна буде тоді поговорити. Скажіть, будь ласка, пане Любомире, от риболовний спорт має значення для вас, от як представника спорту, в якій власності знаходиться там став, озеро, річка? Ну, зокрема, наприклад, річки в Європі можна також, якщо я не помиляюся, частину взяти оренду, ми з вами про це говорили. Але в нас абсолютно закон забороняє. Абсолютно ніякого значення немає. Для спорту це немає ніякого значення. Ну, хтось там бізнес, але за риби, а ви прийшли і тут розважаєте. А договірні основи, як можна проводити змагання на, скажімо так, орендованому, коли не домовишся з орендарем. Угу. Так що тут цілком нормальна річ. Це ж змагання, риба ж випускається. Принцип, так, да, піймав і відпусти. Угу. Бо це на спорт. Всіх змаганнях єдиний вид змагань, де в якійсь мірі риба виймається і не поновлюється, не вертається водойму, це зимові змагання. Ну це просто неможливо. Угу. Теоретично можливо, це можна допустити, але це треба такі ж засоби. Зрозуміло. Технічні, які потребують матеріальних вкладень. Тобто просто це не яка нажива і не це просто це для нас. Правила гри. Андрій, я про Дністер, наприклад, про оренду частину. Уточнити те, що пан адвокат сказав, роз'яснити, що вийшов цей закон про аквакультуру, так, дійсно, він вийшов. І він вже більше так вкорінився в нас, так, ну, в нашому понятті, от закон. І вже люди почали вивчати. Хоча діє Водний кодекс України, зокрема, там стаття 47 Водного кодексу України, яка надавала право на загальне водокористування. І цей Водний кодекс діяв ще з 90-х років. Тобто наші рибалки були, ну, частково, то, що не можна сказати, що обдурені, але, ну, їм не було роз'яснено їхні права. І це велика, я визнаю, вина, той ж самий, якщо мова йде про рибохорону і нашої. А хто був зацікавлений 24 роки, щоб не роз'яснювати, ну, і не говорити ні права, ні обов'язки? От чому? Ну, чому люди? Не зацікавлені? Ну, в першу чергу це були орендарі, не зацікавлені, щоб роз'яснювати людям їхні права. Тому що ті самі ж люди будуть лізти до них на водойму і виловлювати рибу. Тобто вони думали, що це їхні права. Не взяли договір, уклали, все приватне. Тепер ми почали трошки роз'яснювати людям, почали вивчати договори оренди, і там чітко прописано права, обов'язки сторін. Тобто орендар, там є такий цікавий пункт, має право обмежити загальне водокористування, але не заборонити. Мені не зрозуміло, чому мені попадають в руки договори оренди, які там мають по 15 років, ну,
в середньому 15, 17, 10 там, і є цей пункт, і до того часу ніхто не зважав на це. Зараз прийшов цей закон про аквакультуру, прийшло роз'яснення, були навіть звернення в прокуратуру, в другі органи влади, щоб протрактувати, що це таке. І вже всім стало відомо, що кожен громадянин України має повне право, так як пан адвокат сказав, на загальне водокористування. Тобто це мова йде про те, що купання, плавання і, саме головне, ловля риби. Давайте тут поставимо ще три крапки, щоб люди набула. Тоді, мені здається, буде цікавіше і говорити вже, так, наприклад, звичайно, коли таких не просто так, коли буде людина і все. Так, я просто хочу втрутитися вже з боку до полеміки моїх тут товаришів. Питання заключається в тому, що якщо говорити чисто про документальне вирішення питання, то в нас із майже тисячі водойм мають блок документів на не більше 10. Не більше 10 водойм із тисячі. Про які документи ви говорите? Про документи на повний пакет документів на користування, оренду і так далі. Не більше 10. Ну, я допускаю таку можливість, тому що я по роботі стикався з такою ситуацією, коли приходили на консультацію. Тут в чому проблема? Проблема в тому, що ці вимоги такі більш жорсткі з'явилися тільки віднедавна. Раніше, от як пан Андрій каже, дійсно є договори, заключені 15-10 років назад. Причому вони укладені навіть на 25, на 49 років, ну, в межах, як дозволяв це земельний кодекс, і, звичайно, вони ще укладені от по цих старих правилах, які не передбачали всіх оцих нюансів. Це по-перше. По-друге, я звертаю увагу на прозорість укладання оцих договорів оренди. Тобто, я ще зустрічав, що ці договори оренди, ну, укладалися кулуарно, будемо так казати. Розумієте, десь хтось домовилися з кимось, тобто домовився громада того населеного пункту, де розташований, і не знала про те, а зараз вона з цим стикається. І, по-перше, настільки договір оренди по-старому ще складений на користь орендаря, що його важко і навіть розірвати. Добре, дивіться, у нас підказує режисер мені, що вже є ще один гість. Давайте йому надамо можливість зайти в студію і вчепити мікрофон для нього, щоб він приєднався до нашої розмови. А я попрошу поставити невеличкий сюжет про те, що про зариблення нашого тернопільського ставу. І ми потім поговоримо, чому його називають фахівці, зокрема і пан Андрій, показовим. І в чому ця показовість. Увага! Тернопільський став зарибали за рекомендацією екологів, аби зберегти його екосистему, омолодити рибу та природнім способом подолати цвітіння водойми. Закупили рибу в одному із фермерських господарств Тернопільщини, яке виграло тендер. Однорічних білого амура, товстолоба і коропа вкинули у став 6 тонн. Рибалки з досвідом кажуть, зариблення озера було необхідним. Вже незадовго тернополяни відчують результат. Тут в нашому Тернопільському озері мала кількість цього виду риби, та й карпа, і амура. Тому й дозариблюємо, тому що вже декілька років стаємо тут рибачити, і виходить таке, що ні одної жодної покльовки не дочекалися. Останній раз зариблювали з водойми досить довго, є недостача риби для такої величезної водойми. Ну, буде воно сприяти тим, що буде цікавіша рибалка, більше розвиватися рибні запаси нашої водойми. Ну і для того, щоб очищувалася водойма. Рибалки кажуть, такого зариблення тернопільського ставу не пригадують. 6 років тому спроба була, але результат зовсім не такий, як зараз зауважують активісти. Проте рибу треба берегти. Громадські активісти і рибалки разом стежать, аби несумлінні тернополяни її не виловлювали. Генеральний партнер програми – будівельна компанія «Креаторбуд». Компанія з європейським обличчям. Ми продовжуємо нашу розмову. В студії телефон прямої лінії 43-41-00. Я нагадую, що ми сьогодні говоримо про водойми, як відпочинок, природні ресурси, спорт чи бізнес. І ще один гість – це Іван Здирко, підприємець, який багато років мав один із ставів в Бережанах, мав в оренді. Зараз договір оренди розірвано?
Так, я розірвав договір. А чому, скажіть, будь ласка? От ми, я все зупиняла колег по програмі, кажу, прийде ще один представник, він має практичний досвід. І, а чому розірваний договір? Ну, ви знаєте, що сьогодні рибальство і ведення рибного господарства стало дуже нелегким. Сьогодні вийшов закон про аквакультуру. Ви тільки що про нього говорили. Якого не розуміють люди. І вважають, що вони мають право на любительську рибалку. Безперечно, любительська рибалка, на мою думку, вона має право на життя, так як мисливство, адже це є відпочинок людей. Але коли орендар вложує певні кошти, і до нього приходить 100 людей з удочками, ловлюють там сотні кілограм риби, це приносить величезні матеріальні збитки. Але ми ще не говорили про це, що людина може на одну вудку виловити 3 кілограми риби. Не на одну вудку, взагалі за рибалку, за добу. А, ну тобто вона що, може прийти там за добу із вудкою, тут, спінінгом і я, щось? Пані Юлі, я вибачаюся, що я перебиваю. Якщо, кажуть, 100 людей прийшло тут, по 3 кілограми, тут питання, наприклад. В чому? Якщо це орендований об'єкт, водний об'єкт, є поняття риб аборигенів і тих риб, які запустив орендар. Угу. Тобто, ті риби, які були до того в тому ставу, так, людина має право виловлювати. А от що стосується тих, які людина запустила, якщо є всі відповідні документи, фактично це є власність орендаря. І от якраз договором оренди повинні бути оці моменти всі передбачені. Чи ця риба повинна відпускатися, чи вона повинна реалізовуватися. Але, знову ж таки, треба дивитися на договір оренди. Чи можна говорити, пане Андрію, про те, що отакий любительський спорт в межах орендованого става, якщо приходять і не до 3 кілограмів, а виловлюють, чи це можна розглядати це як... Любительський спорт, тут термін несумісний. Не можна любительський спорт казати, просто любительська риболовля, так? А яка тоді професійна? Любительська рибалка, а спорт – це дещо інші речі. Добре, дякую, що поправили. Давайте про це продовжимо нашу полеміку, але спочатку привітаємо першого глядача. Доброго вечора, говоріть, будь ласка. Ми вас слухаємо, говоріть. Щось немає зв'язку, але ми попросимо глядача ще раз перетелефонувати. От я хочу… Хочу ще раз наголосити на це. Дуже багато років не було роз'яснено людям ці відносини між орендарем і людьми. Угу. Тобто люди не зрозуміли, що як, до того часу вони не могли ходити вільно рибалити. І певно, і орендар не зрозумів теж. Так, і тут сталося так спонтанно. Раз, цей закон не зрозумілий нікому, тому він і нам, як органам, не є зрозумілий, говоримо відкрито. Ну і люди, раз, можна рибалити, отримали таку масу інформації, що можна йти ловити, є закон, є там певні дозвільні ніби, що закон дозволяє. І пішли. І вони пішли масово. І, тобто тут воно набуло такого трошки масовості. І, протистояння. Так, да, між орендарем, між людьми. Але оп'ять, частково воно вже почало врегульовуватися після оцих 2 років, врегульовується воно помало. Тобто люди не винуваті в тому, що їхнє право законом передбачене. Автоматично так само орендар. Хоча пан Зирко, якщо, наскільки мені відомо, в нього одного, напевно, що на всю область було погодження відносин між рибалками і орендарем. Так, на всю область. Одного на область. І ви саме все-таки так. От прокоментуйте це. Значить, дивіться, якщо дотримуються ваших правил, що от прийде 400-300 чоловік і виловить в мене плотицю чи карася. Ну це смішно, такий підхід, тому що от сьогодні кажуть, ти карася не кидав, ти плотиці не кидав. От ви сьогодні що посадили... Що це така дика, чи як ви кажете? Це же карась, це же карась, це же плотва споживає корма. Адже в мене був великий об'єкт, де я кидав до 800 тонн кормів. І цей самий карась, це сама плотва виїдає мою корма. І розумієте? І тут дехто, ну як ви собі уявляєте, коли хтось прийшов до вас на город і каже, ви не садили пирію, я буду топтатися і рвати вам пирію. Бо аборигенна риба, це можна казати, свого роду великий шкідник, він з'їдає набагато більше, ніж короб і менше приріст. Це збиткова риба. Але вона поїдає корма. І отут в тому там також законі, що підприємець мав виділити місця. Не вказано, яке місце, чи метр, чи 10 метрів. Розумієте? Все-таки сьогоднішня, кажу, така, я розумію бідність людей, я розумію, але багато є випадків, де для декого це на рядовому ставку, це величезний заробіток. От в мене на ставку можна було зловити, були рибалки, 30-40 кілограм, це до обіду і за день.
на дві удочки, на одну. От, а попробуйте вконтролювати, поставити себе на місце. 200 людей або 100. Коли сьогодні низька культура, низька мораль. Я, наприклад, можу вам розповісти, якщо цікаво, місцем цікавиться, як рибалка проходить в Данії. Він був. Але давайте тут крапочку поставимо маленьку, бо ще спробуємо послухати глядача. Чи в нас є дзвінок? Якісь технічні завади, але чи є дзвінок? Доброго вечора. Доброго вечора. Ну і добре, слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Говоріть, будь ласка, ми вас чуємо. Добрий вечір. Олександр Башта, Тернопіль. Ну, ви знаєте, я, напевно, представляю ту більшу частину людей, яка в опитуванні сказала, що все-таки ставки і водойми – це все-таки зона відпочинку. У вас в студії поважні гості, але вони всі чомусь так ір'яно кинулися за бізнес і за рибалку, а водойма – це трошечки інше. У мене особисто є 5 ставків. Ну, вони, звичайно, не такі, як наш тернопільський став, чи там якісь ставки для риболовлі. Вони менші, але в них живуть карпи кої, декоративні риби. І навіть був такий період, коли я хотів, щоб у нас в тому внутрішньому озерці теж вони такі жили. Ну, трошки не вийшло. Хотілося б звернути увагу, і в першу чергу, на культуру поведінки людей, на утримання водой, на те, що іноді достатньо пройтися там за годину і прибрати ту сміття, яке зверху плаває. І, може, тоді вода б не цвіла. Не чекати, що хтось мусить прийти, а самому зробити. От, знаєте, от у нас от біля там Лас-Вегаса, не Лас-Вегаса, а того Ріверпуля, там витікає такий потічок з кутківців, і от там постійно ці такі бутилки, все це плаває водою. Я розмовляю з власниками, вони допомагають, ми щось прибираємо. Але хто ж ці бутилки кидає? Ви про культуру, тобто ви ділитеся з нами своєю думкою відносно культури. В першу чергу... У вас є запитання, скажіть, будь ласка? Поговорю, Юля, так... Такого запитання, в принципі, вже немає. Просто хотілося, щоб ви побільше поговорили про правила, ну, такі культурної поведінки біля води. Дякуємо дуже. Дякую, Олександре. І правила, бачите, хтось туди кидає. І от ми буквально в вихідні гуляли в нашому гідропарку, я з батьками. І дивлюся, той потічок такий вже став зовсім замілений, не розумію, чому Андрію там колись і діти купалися, все. А пляшок... І в тому числі і скляних, ну просто можна подивитися, і так вони і лежать там. З даного приводу засмічення, ну це культура наших людей, да, вона бажає кращого, ну і культура орендаря, скажімо так, ну я в дальнішому розкажу, бажає кращого, але ну, треба роз'яснювати, треба вчити, треба щось робити. Треба заставляти, якщо мова йде про Тернопільське озеро, тоді наше ну, ЖКГ, щоб вони робили там. Робити такі суботники. Чому ж я і говорив, що не можна розглядати всі ті аспекти окремо. Спорт, це, інше і так далі. От вам не запитання, а вже можна сказати, крик душі звідти почули. Що тільки в комплексі розглядати. Культура, ми беремося в Європу. В яку Європу? Як ми де був, там і кинув. Ну як це так? Як в Європі, як в Данії, ви казали ну, ваш син. Ви бачите, дивіться, от, наприклад, в Бережанах, крім моєї водойми, яку я орендував, звичайно, скажу, близько 100 риби мала країна. Адже рибна продукція – це одна із стратегічних продуктів, як борошно, в нашій країні. Сьогодні величезний спад риби в країні. Крім моєго ставка орендованого, за моїм був ще один 158, ще 70 гектарів кашталівки, плюс річка тягнеться Золота Липа вздовж міста, і не було де ловити. А можливо, у вас був став, коли ви взяли там вже готова риба була? І від... Ні, перед тим рибокомбінат забрав рибу, люди там масово браконьєрні, ще там риби так. Не було. І на сьогоднішній день я бачу ні одного рибалки. А робили бунти, люди, 700 чоловік. Сьогодні ні одного від весни рибака не було на мене ставі. Я залишив за собою 4-гектарний став, і в мене в неділю по 40-50 чоловік йдуть, платять. Тому я вважаю, що сьогодні, адже в нас статистика, десь близько 8, може я помиляюся, близько 8 тисяч гектарів земель водного фонду, з них задіяно тільки 3 тисячі. І любительська рибалка, я кажу, в нашій області, от бачите, от розцініть цей випадок, було майже 200 гектарів, ні, ще хочуть 154, ще оце. Але держава втратила, бо йшла заробітна плата, чистого податку я платив приблизно 100 тисяч гривень. Десь люди отримали зарплату, і немалу я різно платив.
і була рибна продукція. Ну, якісь соціальні, певно, допомоги були. І були там, і більш-менш був порядок. Сьогодні... Завжди це. Далі, якщо пасовище, допустимо, воно не пасеться, худоба, воно дичіє. Якщо немає власника, немає господар на ствіл, немає риби, воно також заростає, бруд, кропивка. Я масу цього року вже кинулася кропивка, вже гнила. Минулі роки, 7 років, я зариблював амуром, рослиноїдними, ставок був чистенький. Ми вас почули. Дякую. Вибачте, давайте ще почуємо глядача. Доброго вечора. Добрий вечір. Я режисерів попрошу скрутити звук, щоб у нас не фонило в студії. Слухаємо вас. Добрий вечір. Доброго вечора. Моє прізвище Гумен. Мій батько був теж колись рибаком, я коринатор на Полянка. І розумієте, колись дуже очищували. Був такий бойлер, що очищував. І не було такого, що риба була, ну вибачте, здихала чи як там. Ну, риби було багато. А зараз бачимо, що став наш не очищується. Розумієте? І все, що хочу сказати, мій батько колись, як мав лодку і рибачив, він якісь знески платив. А зараз люди ходять, дивляться, що раз з вудочками і навіть запустили. Дивляться, їду на дружбу, і десь чоловік 10 лапали рибу, що заборонено, а вони лапають. В той час, коли було заборонено. Дякуємо. Тобто, коли було заборонений час, люди стояли на ставі, і жінка каже, що раніше було багато це риби. Розуміло. А ми тільки що от подивилися невеликий наш сюжет про зариблення з нашого тернопільського ставу. Так, а це правда, що його давно не зариблювали? Чи ніколи, кажуть? Ну, якщо значить ніколи? Я боюсь цих слів ніхто, ніколи. Зариблювали. Чому не зариблювали? Я тут, я народився в рідному місті Тернополі, прожив 64 роки. Дещо чув, дещо бачив, дещо знаю. І сам рибалка все життя. То хочу сказати, що зариблювали. Зариблювали. Але в принципі, більше показово. Списувались гроші. Списувались гроші, я називаю речі своїми. Закидалась там бочка риби, казалось там 5 тонн, 3 тонни, 2 тонни. Оцього року реально, і от тільки що в сюжеті показував навіть члена Федерації риболовного спорту, які разом з рибоохороною контролювали повністю від початку до кінця, скільки закуплено, скільки вивезено, скільки Андрій, спущено. Скільки закуплено, скільки вивезено, скільки цього разу? Задіяно майже 400 тисяч гривень, мерія виділила. Це не повна сума, так, не повна сума, загально по договорі 530 тисяч. Тобто ця різниця, якщо гроші будуть, ще буде до зариблення осінню. І в нашу водойму попало близько 7 тонн риби. Більше яка це риба? Ну це в основному 50% короб. Угу. Короб венгерський рамчастий. Ну, є орендар швидко ростущий, його вага може досягати до 50 кілограм, якщо, звичайно, культура нашого народу дозволить це зробити. Білий амур і товстолов. То столо для очищення води, щоб не виникало теж там ніяких цвітіння. І... А от орендар каже, що їх треба нагодувати. Ж в мене вроді все нормально з математикою. Ви сказали, що 400 тисяч гривень виділено. І всі так. Гроші використані? Я сказала половину. Половину. Використали 370-365. Це якщо 7 тонн риби, навіть по 30 гривень ціна, це виходить 210 тисяч. От я так, ну це вже ну, частину ви кажете. Ну, частину, так? Ні, там це... були дорогі, я знаю, вже сумні. Там в середньому риба вийшла там від 50 кілограм до 60 гривень за кілограм. Вартість цієї риби. Ну дивіться, я бачу вихід з питання в нашій країні, тому що з такою політикою, як сьогодні йде, ми знищимо все рибне господарство в країні. Це однозначно. Я бачу, як вже масу залишають ставки. Ми бачимо економічну нестабільність, ціни дорогі і риби, чим менше і менше на ринку. От дивіться, я бачу таке, от, як в Європі. Там кожен, хто тільки має вудочку, йде на рибу, він платить. Чи на пошті, чи в будь-якій структурі внесок. Це свідомість. Це свідомість. Він пішов на рибу, на річку. Чи є, по-перше, є водойми загального користування і є спецводокористування. Коли ми виготовляємо певний документ і ми маємо спецводокористування, це спеціальне, і став надається для ведення рибного господарства, і тут цей закон про аквакультуру каже, ні, мають всі право ловити. А в Європі, значить, пояснює, що він заплатив на річці контроль, є, яку він має рибу зловити. Але є окремі технологічні водойми, де тільки з дозволу орендаря. Але так, в мене дійсно в одного були такі документи, це стаття
51-ша. Умови загального використання. І там чітко, що погоджує з орендодавцем орендар, доводить до, через засоби масової інформації до населення, там в якому місці можна ловити, ціна, з якої, по яку годину. Ну, це такі умови доступні, тому що з розумними людьми можна домовитися. От в мене ціна... Я перепрошую. Юля, питання заключається в тому, чому, наприклад, Тернопільщина, я неодноразово вже говорив на різних форумах і владі, про те, що ми можемо виступити взагалі ініціаторами в Україні, введення ліцензій на громадське користування. От їх символічно 10-20 гривень внеску, все рівно їдуть, виплачують більше ні гроші, навіть пенсіонери і так далі. О, жінка казала, що батько внески колись платив і так все. Так ви розумієте, що ввести ліцензування на всіх заправках, це місцева влада навіть може, і буде ініціатором в Україні введення такого порядку. Таке можливо? Багато речей. І юристу таке можна зробити? Звичайно, звичайно. І це абсолютно, це все Європа, ми йдемо в Європу, а тут не робимо спеціально цього. Я знову ж таки, з різного досвіду, в рибальських магазинах спеціалізовано продаються оці ліцензії. Причому, не пам'ятаю, от зараз яка країна, значить, якщо один день 10 євро, там місяць 20, а рік 40 євро вартість. Ну це як у нас, певно, 40 гривень. Так, ну, по великому. Ну, для них, я так, не перерахую для але них, як проборці. Особа, яка йде рибалити, яка взяла вудочку в руки, вона і, має мати. І головне, що гроші йдуть в казну. Я думаю, що вас почули. Це все дуже просто. Чи ну, це дивіться, просто от, треба мати бажання, волю зробити. Ми вже говорили про своєрідне браконьєрство, якщо пан Андрій його можна назвати таким. І я би хотіла, щоб ми до цього перейшли. На якому рівні браконьєрство у нас? Давайте про це почнемо говорити і почуємо людей. Ми сьогодні вийшли на вулицю і запитали, а на їхню думку, що з цим можна робити? Прошу. Хотів би, думка дуже гарна пана Любомира щодо ліцензування. Думка адвоката теж цікава, але враховуйте той факт, що наша культура бажає кращого, враховуйте той факт, що браконьєрство в нас не подолане і ну, воно є в нас. І чим далі туди, за Тернопільщину, ближче до Дніпра, воно більше, масовіше. Тому що в нас трошки, я рахую, Тернопільщина, ну, можна і похвалити нашу, тут і рибохорону, і федерацію, яка трошки спільними зусиллями разом з нами що зробить, ну, воно є частково показове. Але каналізація в нас витікає, як текла, так і ну, тече далі. Тернопільський водоканал частково, ну частково, там практично скид води працює. Без перериву практично. Тобто решта всі райони трують. В нас, області, ну говоримо про райони, я вже не кажу другі області, там за нашу тільки. Очисні не працюють. Давайте не про очисні, давайте, от ми, бо ми все це змішуємо, давайте про браконьєрство. Давайте, чому я сказав очисні, а потім... бо а це риба від того гине. Це саме браконьєрство. Ну так, це також браконьєрство, це ж, ну не браконьєрство, певно, це масовий це масова шкода, яка вбиває екологію, вбиває природні ресурси. Давайте послухаємо людей і продовжимо думку. Як боротись? Наказувати по всю зав'язку. Хто має з цим боротися? Є репінспекція, органи. Я не знаю, бо я не риболов. Від людини залежить, що тут в голові. А хто має з цим боротися? Самі люди. Влада? Якщо влада сама браконьєри, то не може бути ніякої боротьби. Обов'язково треба слідкувати за тим службою, дати їй дуже багато повноважень, бо я сам риболов. І я ненавиджу тих сіток, електроудочок і так далі. Я просто не знаю. Варіанти треба шукати, шукати законодавчо, звичайно, але я не знаю, як правильно сказати. Ну, треба охороняти, давати службу, набирати молодих людей енергійних, які теж горять бажанням боротися з тим питанням. Ну і відповідно давати їм зарплату про це. Тоді можна добитися великих успіхів. Ну вони повинні бути свідомими, що так не можна робити, але влада повинна мати якісь речаги впливу на це все і змушувати не займатися людей цим незаконним видом. Поїхати в любе село, позавали ці всі стави. Дехто наживається, а бідна людина з села не може піти і зловити собі рибку на вудочку. Так є. Що це за порядок? Держава повинна існувати для людини. За рахунок людей існує держава.
А якщо хтось збагачується, остальна маса бідна і не має відпочити, то кому така держава потрібна? З браконьєрством боротися дуже важко, мені здається. Ну, просто вони відчувають, мені здається, просто безнаказаність. А якщо не всі рівні перед законом, тому нема шансів. На даний момент я так просто бачу. Люди самі мають знати, коли, де можна ловити, де не можна ловити. В яких місцях можна ловити, в яких місцях ні. Генеральний партнер програми – будівельна компанія «Креаторбуд». Компанія з європейським обличчям. Треба перше з охорони. Можу призупинити наше обговорення, і ми повернемося до людей, бо в нас також є людина, є глядач. Доброго вечора. Говоріть, будь ласка. Добрий день. Добрий день. Це з великого Либочка до вас звертається теж рибалки. Мене звати Віктор. Дуже хочу сказати велике дякую пану об'єднику і в його листі, що допомогли нам відкрити, що ми риболовлею займаємося. Це одне. Друге, хочу знову ж таки сказати їхній фірмі «Велике Фест», тому що закрили дамбу Івачеві, і тут видихло середа четвер, просто буквально риби. Дуже багато видихло, але потім воду пустили. І... Ну, добре, це і третє питання, от так я одразу всі задаю. От підприємець вас сидить, дуже гарно розказує, як йому рибу винищують і так далі. А нехай вони скажуть, як вони спускають, коли приїжджає за одну вудочку, платиш 50 гривень, і як вони спускають стави субота, неділя. Просто водою. І неможливо зловити 2-3 карасі, як кажуть, виловлюють. Бо... Дивіться, багато питань. Ви розумієте і про Івачів, про це. Прошу вас, і вас, і ну, ситуація і яка? Ну, глибочок, коротко, то, що давайте. Люди подякували, бо дійсно відкрили ми період нересту риболовлю на, ну, дозволили місця ловлі. Там ніколи такого не було, дозволили, ну, люди відчули це. То, що в нас проблема з водою, нема опадів і посуха, ну це не ми можемо впливати на це. В загальному є проблема. Тобто збіління оте це посуха, так? Так, це є в загальному посуха по всій Україні. Угу. Велика в нас проблема. Ця територія, про яку вони говорять, це територія природно-заповідного фонду. І на дану територію регулювання води і взагалі наповнення, це все має робити екологія. Ми от говоримо, але ніхто не задіяв цієї теми. Ми забуваємо про цю структуру, вона є набагато вища, ніж люба рибоохорона, чи там, чи УТМР, що би це не був. Вони є в голові, так скажемо, того всього контролю природоохоронного. А ви казали до програми, що варто, можливо, було б вашу структуру так. І екологів об'єднати, так. І щоб ніхто нічого не розділяв. Поговорити і якесь, ну, спільну думку якусь знайти. З приводу, чому вода, також це питання хотів би роз'яснити, тому що Івачівська водойма, в нас є там такий один порушник, такий, який хоче вилавлювати рибу, але щоб риба підходила до гідроспоруди сюди на глибину, і вони регулюють скидом води. Тобто беруть бензопилу, заходять, зрізають шандори, різко скидають воду, вода сходить, і риба і підходить ближче до дамби. Їм минулого року його 3 рази ловили, нічого. Ну як нічого? Ну так. Ну що, а хто? Ну хто його виловили, зараз ми, ваші структури? Зараз не далі? Ми не маємо права цього ловити. Були працівники міліції, так. Були сільський голова розказував, що були, ну, так. Прямо сказано. І все добре, чоловік, відпустили. Чоловік, ну, не все чи 50 добре. Гривень? Чоловік цей відомий, але цього року, то минулого року було 3, цього року вже 2 рази таки скину. Питання в тому, що їх доходить до прокуратури, до судів і так далі, все це нівелюється. Безперечно, з такою кількості і рибінспекція подолати браконьєрство – це дуже складно. Судячи, кажу, що я отримав, мав охорону, ставу і постійно, і то ловив браконьєрів, які ловили не 10, не 5 кілограм, 400, 270, 300, кидають по 100 метрів сітки. А 154 гектари обійти – це треба півночі один раз. Ти в одному місці, дзвонять на мобільний, пішла охорона. І залітають. Водорічку перегороджують до рядом такого напротив кожної хати. І роблять шкоду, і шандори мені зрізали, і минулого року рибу випустили. Сьогодні я приготував рибу на продаж 800 кілограм, випустили в ріку. І що цікаво, що я спостерігав, що ці люди, які галас підносили в бережани, бо нам здирко не дозволяє ловити рибу, в
В час нересту, оця риба, яка мені пішла в ріку, ловили її по 30, по 40 кілограм, по 20. І не кинули в то озеро безхозне чи в річку. Від такої рибки забирали і всі. Яка низька культура, страшно низька. І, ну таке, це бідність наших людей. Ну, вас почули, дякую. Задали питання регулюровки води, це дуже важливе питання, ну, якщо можна, дайте відповідь. От в неділю, в суботу сказали, вихідні дні, коли люди відпочивають. За всю мою практику, мені здається, от є взяти фахівців, щоб на озері в мене було регулювати воду. Це ми не про вас, я взагалі, ми хочемо запитати, мені здається, що це регулювання води взагалі не відіграє на рибалку. Ну, я да. В практиці. Ну, я бачив, скільки вода воді, я скидаю. Але це таке юрист, я скидав, став любити, по півметра вода витікала і рибалки ловили прямо біля струсу. Я особисто також вважаю, що падіння рівня води точно так же тиск, він впливає на кльов риби, але в наш час є інтернет, є телефонний зв'язок. Тобто, якщо ми приїжджаємо на платний став, ми заключаємо тим самим договір з тією особою, яка надає ці послуги. Якщо вона один раз надала неналежним чином послуги, другий, от моя особиста позиція, я на ті стави більше не їжджу, плюс я ще всім своїм знайомим розказую. Тобто, моя думка, що там дурять, ти заплатив гроші, ні за що. Це невигідно буде тому ж орендарю. Ну, хтось користується тою сьогоднішньою тільки вигодою. Тобто, ви кажете про інтернет, я хочу сказати, от Андрій Добрама, ви мені говорили, що от штраф 50 гривень, що є показовим, коли в інтернет виставляють фотографії, і це більш дієво зараз, щоб боротися, ніж там навіть штраф якийсь 50 гривень. Ну, це питання, ну, ми так, з практики попробували, як, тому що дійсно штраф 50 гривень, то приходиш до рибалки, складаєш протокол, він каже, ну, так. А чи є це законно? Виставити отак людей і показати, припозорити їх отак, що вони порушники, що вони сам браконьєри. По досвіду, якщо я хочу запитати, мав справи по захисту честі і гідності. Якщо інформація відповідає дійсності, тобто, якщо пан Андрій сказав, от був затриманий там пан Н, навіть назвав його прізвище, притягнутий до адміністративної відповідальності по статті 85 адміністративного кодексу України за порушення правил рибальства, і ця постанова набрала законної сили, тут абсолютно немає нічого. Давайте подивимося, от Андрій, я вас попрошу прокоментувати відео, я для глядачів хочу сказати про масштаби вже такого промислового вилову риби, де це відбувається, і от є відео, розкажіть. Це річка Дністер. Це Хотинський район, це наша організація «Громадська скеля», виявили промисловий вилов риби. Оце ми бачимо човни незаконні, нема нумерації, з моторами, наповнені от рибою. Сітки, мабуть, теж не там. Та немає ніяких, нічого абсолютно, бірок на тих сітках. В межах буйків сітки були, ті бірки були. Оце ми на території, прибережна захисна смуга річки Дністер. Ні одне браконьєрське знаряддя лову тут не може бути, а тут бачимо, які масштаби. Оце, якщо говорити про браконьєрство, треба позакривати перші отакі масштабні ситуації, і тоді можемо вже наводити порядок. А як боротися от з такими сітками, з тими електровудками? От зараз тепловізори, чи їх повертають за то, чи вони туди не доходять, їх також використовують? Пані Юля, ми якраз сходимось... Гранати будуть кидати в ставки. Я вибачаюсь, секунду, ми знову... Пане Любомир, зверніть увагу на оце. Оце маємо сітки, всі сітки практично, які були зняті, вічко 30-30. Але ми знову говоримо про містечкові зараз тут речі. Давайте поставимо дещо глобальніше питання. Сусідні області, Хмельницька, Чернівецька, мають міліцію водну. Наша область не має цього. А це самий настоящий злочин. Береш злочин. Це і міліція, не тільки одна рибна інспекція. А можливо, нам не потрібно в нашій області, Андрій? У нас 179 кілометрів тільки Дністра берегової лінії по нашій території. І в нас немає міліції. Я про це теж піднімав питання неодноразово. Як це так? Не зовсім. Тут дуже спірна ситуація, тому що я це питання піднімав також, вивчав. Площа водного дзеркала Тернопільської області замала для створення водної міліції. Найдуть, скільки зору. А то не треба створювати спеціально. Вона завжди виходить з тої точки зору. А тільки 4-5 міліціонерів зробити окрему групу. Це може вирішити місцева влада. Я це питання буду спорити і оспарювати, тому що ми і так поділені. Ситуація яка? Є екологія, є рибоохорона, є Дністровський каньйон. Чим більше нас розділять, тим більше толку не буде. Нас треба докупи єднати.
Правильно. А от дивіться, що в нас на нашому ставі на жемчужині робиться. Хто на чому хоче ганяє? Ганяє, мається на увазі, не ловить рибу. Браконьєр. Як використовують став, як на вулиці не гані, яке б воно не було, воно є, а тут то регулює, що. А ви говорите, не треба створювати. А якщо взяти знову таки Європу, то Італію? Я не кажу, що їй не треба. Про що ми говоримо? Але ми говоримо зараз про, ми не піднімали питання, контроль плав засобів на воді. Хоча цей чоловік, який плаває на цьому катері нашому, перевозить людей, він же наділений правом, він інспектор по флоту в нас, оцей капітан, от він має це регулювати, в принципі. Я тої регулювання не бачу, не в обіду йому сказано, але я говорю відкрито, як є. Треба глобально ставити питання, його легенько вирішується, обласна рада приймає рішення. На ваше запитання даю повну відповідь. Минулого року, період нересту, виїжджали громадські активісти, просто громадяни, рибалки, також була федерація риболовного спорту, декількох людей ми прижали там. Тобто до берега, покажи документи, подивилися на нього, тобто люди були в нетверезому стані, без посвідчення водія. Без посвідчення водія, без документів на вплав засіб. Але попали люди такі трошки серйозні. Відбулося це першим і останнім попередженням. Цього року того вже не було. Дивіться, про відсутність, очисних споруд ми почали про це говорити. Про майбутні чемпіонати світу на нашому Тернопільському ставі. Про відповідальність, про громадські організації вже почали говорити, що вони створюються, чи люди готові взяти цю відповідальність після невеликої реклами. Креатор Бут. Компанія з європейським обличчям. Креатор Бут. Компанія з європейським обличчям. Ми продовжимо нашу розмову в прямому ефірі про використання водойм, зокрема, в нашій області. От давайте закінчимо розмову про нечистоти, про скидання їх в наші водойми. І, ну, от я дитину возила в табір, я вам перед програмою говорила, в Борщів. От в межах міста просто під'їжджаєш, вибачте, сморід такий стоїть, краса, але сморід. Всі нечистоти з міста, бо немає куди, немає очисних споруд, але це ж не тільки там. Чи поїдеш Кремен, чи Чортків, от що робити з цим? І потім ми кажемо про екологію, про спорт зараз будемо говорити, про рибу, про все, як її взагалі звідти їсти, і як вона там ще виживає. Що робити? Ну, дозвольте, я... Але давайте ще... от коротко, по часу просто все мало. Тут виникає питання, знову ж таки, від нашої бідності. Ті ж самі організації, які це роблять, не мають грошей на очисні споруди. Якщо їх притягнути до адміністративної відповідальності, от за цю шкоду, нанесену природному фонду, вони не будуть мати навіть грошей заплатити цей штраф. Тобто, виходить такий замкнутий круг, що немає грошей, це, скажімо, заборонити, і немає грошей потім ліквідувати ті це, наслідки. Це, м'яко кажучи, можна назвати, якщо так радикально дозволити. Крадуть бактерії, якими треба, там, старі споруди, не обліковують. На прикладі мого села я добре можу розказати вам, де пропадають гроші. Елементарно. Не треба прикривати, як закриває підприємство, не пускаєш чистоти. Яким чином вводять в експлуатацію нові об'єкти? Ні, ну закрите підприємство, це, повірте, буває різні підприємства. 300-500 людей, буває тисячі людей робочих, це робочі місця, це знову надходження до держави. Це від бідності в нашій країні. Сьогодні, кажуть, не ремонтуються дороги, не будуються очисні споруди. В Бережанах ідентична ситуація. Там завод «Мікрон», кілька будинків, багатоповерхівок, напряму каналізація йде в озеро. Я бив на сполох, попереджав голову міста, що можуть водні живі ресурси загинути, хто буде нести відповідальність. Я себе перестраховував. Звідки кошти для будівництва гідроочисних споруд? І ви кажете, закрити. Ти ж далеко дивитися. Сьогодні ми бачимо, що нема коштів на дороги, нема коштів на очисні, нема коштів і на війну, і нема і на пенсії, і вчителям, і все. І самі себе труємо, це загальна біда. І в тому середовищі, в якому живемо. Пане Іване, все дуже добре, але кошти частково є, їх треба з розумом розподіляти. Трошки це все контролювати, не мати бажання щось зробити. А будувати очисні споруди. Наприклад, Чортківський район зробили, пані Юля, Чортківський район зробили, два слова буквально, вольєрне господарство. Виділили з бюджету області півмільйона гривень. Чого ти півмільйона гривень не було дати на екологію прижати то? Ні, треба загородити, що на звірі бігали.
діяли. Я не маю нічого проти звірів. Але є елементарний підхід, і треба дивитися по-елементарному до того. І по-господарському до цього відноситися. Людяність і свідомість. Дякую. Пане Любомиро, я хочу глядачам сказати про те, що передбачається два чемпіонати світового рівня, тобто світові у нас чемпіонати і взимку 2016-го, і приїде 15 команд, і навіть із США, і ви казали мені до програми, навіть з Японії передбачається. Але в 2017 році 40 команд. Покажіть, будь ласка, логотип, який ви маєте. Що це дає? Є нашій області, Юлі, можна? Нашому місту. Я ще раз повернуся. Ну, я хочу, таку коротку підводку. І хочу до громадян звернутися. Прошу. Ви знаєте, розглядати оці питання так, як було поставлено окремо, їх просто неможливо. Неможливо їх. Спорт, те, все окремо і так далі. Тільки в єдиному потоці все. Це наша внутрішня культура. І риболовний спорт, як один із спорту взагалі. Бо в нас відношення пересічних громадян таке, а рибалка, ну взяв вудку, де ловить рибу. А спорт – це і спорт. Це важкий, дуже дорогий і так далі. І Федерація риболовного спорту Тернопілля виграла тендери на проведення чемпіонатів світу 16-го року підльодний лов на мармишку. От це вже емблема. Можуть подивитися всіх чемпіонату, який відбудеться в лютому 16-го року на взимку акваторії Тернопільського ставу. В 1917 році відбудеться чемпіонат світу на акваторії веслувального каналу. Лову риба на фідер. На фідер, так. Риболовний спорт – це так як легка атлетика. Багато видів. Я зараз обмаль часу не буду їх перераховувати. Угу. Риболовний спорт дає можливість розвитку людини, відношення до екології, до культури за собою і так далі. Я хочу звернутися цей туризм, до всіх. Бо приїдуть сюди багато людей і десь будуть поселені, будуть жити, ну, ясно, для міста, для області. Ми говоримо, там ніхто говорить ноль бізнес. Ну, 1% був, так, я бачила. Так ось, проведення таких чемпіонатів світу, коли приїжджає на 2-3 тижні, 200, от зимовий чемпіонат 16, це мінімум 200 учасників будуть на території нашої Тернопільської області. Мінімум 2 тижні, а в силу того, що яка команда приїжджає і має фінансові можливості, то вони приїжджають по декілька разів. Що потрібно сьогодні? Що потрібно? Від людей, від влади, від... От давайте це буде вашим заключним словом, бо в нас вже закінчуються речі. Прошу, звертайтеся, кажіть, от ваша камера, до людей, до громадських, до влади. Що потрібно? По-перше, до влади. Треба об'являти нашу водойму Тернопільський стави, як мінімум, це об'єктом спортивним. Це дасть можливість зовсім іншого відношення. Я вже сказав про днем програми. Це обов'язкове введення, ліцензування на громадських ставах. Обов'язково. Бо інакшого підходу не буде. Дякую. Андрій, ваші заключні слова. От зараз багато створилося і створюється громадських таких рибацьких об'єднань. Чи вони готові відповідальність брати на себе і відповідаєте за ті водойми? Ну, якщо брати по інспекторів рибоохорони, це 10 чоловік. Якщо брати тернопільських рибалок, їх багато. Теребовлянських – більше 340. Тобто ті всі громадські об'єднання, якщо коротко, взяли на себе таку відповідальність. І Теребовля перша, ну, з Тернополем практично, навели порядок в себе. Зараз по чуть-чуть воно там не так вже, але нічого, будемо наводити. І другі райони беруть з них приклад, також об'єднуються, і рибалки своїми силами наводять, а ми їм допомагаємо. Таким чином можна, тому що 10 чоловік на область подолати браконьєрство ніколи не зможе. Дякую. Пане Іване, ви, я знаю, договір розірвано, але щоб ви сказали, все-таки будемо оптимістами і бізнес потрібно розвивати, щоб ви сказали, звичайно, і людям, і звичайно, підприємцям. Я кажу, питання любителів скриває право на життя, моє право на розвиток. Це цікавий відпочинок, це не тільки відпочинок, а це і спорт. Але я завжди стою, сьогодні те, що я пройшов, пережив, стою на позиції на захисту виробників
риби. Люди, які вложують кошти, забезпечують населення рибною продукцією. Це набагато вище стоїть, я вважаю, любительського рибальства. Тому що нам поля, ми як знищимо рибне господарство, то як ковбасу, сало купляли вже з Польщі, так і будуть нам поляки скоро завозити рибу. Ще їх і поляки. Дякую за вашу думку і ваше завершальне слово. Моє прохання – це не бути байдужими, це саме головне. Тобто самим відноситися бережно до того, що ми маємо, і якщо бачите якісь порушення, не зупинятися, а намагатися їх зупиняти. Дякую вам за участь в програмі, дякую нашим глядачам, хто дивився, хто телефонував, брав участь в інтерактивному голосуванні. І, звичайно, дякую нашому генеральному партнеру програми, це будівельна компанія «Креаторбуд». Компанія з європейським обличчям, таким є її слоган. Я прощаюся і хочу сказати глядачам, що, можливо, наступної програми варто було б поговорити про децентралізацію, про після мукачівських подій, і от сьогодні події у Львові, про особливості самоврядування регіонів, ризики і наслідки, і чи здатні самостійно забезпечити порядок на місцях. Усім ми разом. Це була «Межа правди». Зустрінемось. Робіть неможливе, можливе зроблять і без вас. Дякую. Бачите, що, можливо, спорту не так багато часу віддадено, але ми на сам початку говорили багато векторів, все можливо. Це було кожне питання по програмі, може би хватило. Генеральний партнер програми – будівельна компанія «Креаторбуд». Компанія з європейським обличчям.